Івано-Франківщина – один із найбільш і давно заселених регіонів України. І вона досі береже культуру та традиції багатьох етнографічних куточків – Опілля, Покуття, Бойківщина, Гуцульщина. Їх побут, їх звички, інколи незрозуміла мова – усе це кардинально відрізняється від того, до чого ми з вами звикли кожен у своєму регіоні. Тому окрема тема кожної мандрівки – це ремесла і якісь культурні особливості. І чим далі вгори, тим їх більше. Тому закликаю, навіть якщо ви приїхали сюди з коротким візитом, зазирніть до котрогось, бодай, найменшого музею. А ми почнемо із найтоповішого і єдиного такого у світі. Так, це український острів Паски, вірніше Писанки. До речі, на фото вона здається меншою. Висотою 14 метрів і 10 у діаметрі. Це яйце у 200 разів збільшена копія звичайного. Найбільша у світі писанка і, звичайно, справжній символ, варто відзначити, без того ошатної та симпатичної Коломиї. Її створили спеціально для збереження і культивації писанкового розпису. Бо тут, в Гуцульському районі, майстерність сягає багатьох віків культури, аж до язичницьких часів. І усе це охайно відтворено у музейних вітринах. Навіть не питайте, яка мені сподобалась найбільше. Тут дуже важко зосередитись на котромусь одному експонаті. Лише в музеї їх 3000, а взагалі в колекції 12 з усіх регіонів України. І є навіть несподівані зі світу – Шрі-Ланка, Пакистан, Китай. Ну, словом, будьте уважні. Дивіться, не прогавте найстарішу писанку. 15 століття, між іншим, дивом вціліла. А ще я натрапила на справжню яєчну скарбницю. Каміння, намистини, ювелірне оздоблення. І тут таки питань немає, що було раніше. Спочатку було яйце. Гусяче або куряче. І я вже ж заскочила до тутешніх писанкарок на майстер-клас. У Коломийському музеї писанки є така поважна дуже традиція. Відомі люди, коли приїжджають сюди, вони отримують біле куряче яйце, писачок, залишають автограф, і потім майстрині вже розписують це яйце як писанку. Ну, а ми з вами чим гірші? Ми ще й навчимося. Дівчата, давайте вже розповідайте, як відбувається ця магія. По-перше, а вже ж нам знадобиться яйце, бажано біле. Адже усі білі лінії на писанці, як правило, природні. А ще дивина, звичайно, для мене, але за правилами спокон віків розписують неодмінно повне яйце, що символізує зародження життя. І це вже певний прадавній ритуал. Ну і, звичайно, обов'язково майстриня має бути у гарному настрої. Інакше і сідати за розпис не варто. Спочатку на білому яйці треба писачком і воском нанести орнаменти, які на писанці хочемо бачити білими. Під віск фарба не потрапляє. Тобто те, що написали на білому яйці, це будуть білі орнаменти на писанці. Старайтеся отак, щоб він був вертикально, щоб не схилявся. Від цього залежить теж тут товщина лінії. Ви чуть похилите, вона вже буде тоншою. Це виконується вперше. Писанка є давнім письмом, можна сказати, тому що традиція писати писанку прийшла ще з часів язичницької культури, з того часу, коли люди вірили, що є багато богів. І такі символічні портрети богів писали на писанці. Вважали наші предки, що основним богом на землі є бог сонця. Найчастіше у вигляді зірочок, квіточок, хрестиків зображували на писанці сонечко. Фарби, кажуть дівчата, це тепер є сучасні і усієї палітри. А раніше їх мусили виготовляти самостійно. Найпопулярніші – із цибулевого лушпиння і кори дерев та засушених квітів, плодів. Усе еко. Отак помалу, шар за шаром, наносяться воскові елементи. І по черзі яйце пірнає у різні кольори фарб. А потім в руках майстрині гляньте, що відбувається. Воскові лінії лишаються на серветці, а яскраві візерунки – там, де належить – на писанці. Я коли казала вам, що це справжня магія, я не брехала. Подивіться, яка тонка робота. І я навіть не знаю, як вам це повідомити, але нам його треба розбити. Правда? Ми маємо писанку розбити для того, щоб писанка зберігалася дуже довгий час. Для цього беремо ножик. О,
Є дуже проста техніка, за допомогою якої ми зміцнимо писанку, техніка пап'є-маше. Для цього потрібно клей ПВА і шматочки рваного газетного паперу. І наостанок, щоб ви не сумнівалися, наша писанка неодмінно прикрасить музейну експозицію. Не вірте, а ліпше приїздіть до Коломиї і перевірте –